Вітаю вас, це відкрита студія на телеканалі СК1. Мене звати Ірина Степаненко. На календарі 3 липня, п'ятниця, добігає черговий гарячий тиждень. Він був гарячим і в інформаційному просторі. Ключовою подією тижня, що минає, стало звільнення голови Нацбанку. Чим загрожує це кожному українцю? Легалізація грального бізнесу також тема номер одна із ключових, я б сказала. Це додаткові можливості для регіонів чи все-таки більше загроз? І політичні переслідування України на тлі наближення місцевих виборів. Цікаві, які тенденції політичні у нас на місцях. Про це будемо говорити із нашими гостями. На студії Олександр Рабінович, голова Житомирського обласного осередку партії «Європейська солідарність». Вітаю вас, пане Олександре. Добрий день. З нами Андрій Карташов, голова Ради Всеукраїнського громадського об'єднання «Центр підтримки громадських ініціатив». Вітаю вас. Добрий день. З нами Василь Піддубний, ветеран АТО, письменник і віднедавна політик, член партії ЄС. Вітаю вас. Дякую. І з нами на скайпі експерт із Києва. Це громадський діяч, викладач бізнес-школи Києво-Могилянської бізнес-школи Валерій Пекар. Вітаю вас, пане Валерію. Доброго дня. Спасибі, що знайшли час у вашому щільному графіку. З вас і почнемо, аби відпустити вас. Головна ключова подія тижня, що минає, це відставка Якова Смолія, голова Національного банку України. Прокоментуйте як експерт. Чому ця подія настільки важлива для кожного українця? Йдеться насправді не про те, хто буде очолювати Національний банк, а йдеться про те, чи є Національний банк незалежною інституцією. Незалежний Національний банк, як доводить світовий досвід, є обов'язковою умовою економічного зростання і добробуту країни. Немає жодної країни, в якій був би залежний Національний банк, залежний від уряду, і ця країна би процвітала. Чому так? Це приблизно як баланс між прокурором і адвокатом на судовому процесі, тільки баланс і змагальність створюють сподівання на правосуддя. Так і тут. Якщо Національний банк підпорядкований уряду і виконує всі його забаганки, це означає безконтрольну інфляцію, це означає безконтрольне падіння курсу валюти національної. І таких прикладів багато по всьому світу за винятком розвинених країн. Тому що в них завжди Національний банк є незалежною інституцією. Саме незалежність Національного банка є дуже шанованою реформою і обов'язковою умовою допомоги в країні і Міжнародного валютного фонду, і Світового банку, і інших міжнародних організацій, а також іноземних урядів і Європейського Союзу. Чому? Тому що вони дуже добре знають, чим закінчується залежний підпорядкований Національний банк. До речі, хочу сказати, що Національний банк України отримав минулого року дуже престижну міжнародну нагороду. Він був визнаний кращим у світі в 2019 році за міжнародним рейтингом прозорості центральних банків. А сам голова Національного банку отримав звання кращий центральний банкір Східної і Центральної Європи. Це визнання професіоналів. Натомість ми бачимо, що слуги народу не задоволені і навіть створювали слідчу комісію і визнавали діяльність Національного банку незадовільною. В чому їх незадоволеність роботи Національного банку? В тому, що Національний банк не друкує безконтрольну гривню, кажучи простою мовою, а професійною мовою це звучить, не допускає покриття великого дефіциту бюджету шляхом неконтрольованої емісії. Українці, які жили в 90-х роки, дуже добре знають, чим закінчується неконтрольований випуск грошей. Він закінчується тим, що на грошах стає все більше, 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 більше нулів. І коли раніше ви мали 1000 гривень, але могли купити на них повний візок на базарі, а тепер ви маєте 2000, але ви можете купити на них лише третину візка. Цим все закінчується. Приблизно так некваліфіковані, не навчені члени парламенту і урядовці мислять, бажають друкувати побільше грошей, роздати населенню побільше грошей, для того, щоб всі були щасливі, але це щастя буде продовжуватися до перших вихідних. Після перших вихідних, після першого відвідування базару, це щастя закінчиться дуже швидко і назавжди. Власне, маємо таку ситуацію. З приводу одного з ключових побоювань – це девальвація гривні. Яким буде курс? Чи можете ви прогнозувати як експерт? Тому що вже гуляють цифри до 50 гривень. Цифри можуть гуляти будь-які, тому що цифри залежать не лише від загальної економічної ситуації, яку, в принципі, можна було б прорахувати економічними засобами, а ще від паніки населення. Ось. Паніку населення прорахувати неможливо, і якщо тільки паніка реально почнеться, коли люди побачать, що ціни галопують, що те, що сьогодні коштувало, вчора коштувало 50 гривень, тепер коштує 100 гривень, а завтра коштує 200 гривень, а після того 250 гривень, після цього починається паніка, і далі нічого вже не можна контролювати, і після того падіння курсу вже не відображає жодних економічних реалій, а відображає тільки бажання всіх скоріше позбутися будь-якої гривні і свої гроші перевести у що завгодно. У долари, у євро, у картоплю, у маски, дезінфектори, у будь-які речі.
Ну, маємо ситуацію. Тепер як її стабілізувати, як виправити? Бачили реакцію Зеленського, він заспокоює. Тоді як міжнародні експерти, економісти, фінансісти усі б'ють на сполох. Ну, як і зрештою, ви ще не підтвердили побоювання. Як вирівняти ситуацію? Нове прізвище очільника НБУ. Яким чином, як швидко має воно з'явитися і наскільки це дозволить стабілізувати, вирівняти ситуацію? Ну і зняти градус серед населення. Ще раз підкреслюю, що йдеться не про особу очільника Національного банку, йдеться про незалежність Національної банкової інституції. Тому хто би не очолив Національний банк, сам факт того, що президент може примусити главу Національного банку піти у відставку, а натомість призначити іншу людину, сам цей факт є вкрай негативним і нічим не можна, ніяким шоколадом або маслом не можна намазати цей факт згори для того, щоб його покращити, зробити його більш гістівним для міжнародних фінансових організацій, для кредиторів України, для міжнародних інвесторів, від яких на сьогоднішній день реально залежить інвестиційний процес в Україні, створення робочих місць і подолання української бідності. Добре, таким чином, ще раз підкреслюю, не йдеться про те, що у нас був хороший національний, глава Національного банку, а буде поганий, або був хороший, а буде ще більш хороший. Йдеться про сам факт того, що Національний банк керує з Офісу Президента. Це неприпустимо. Ну, була дуже помітна реакція світу. Чи достатньою була реакція нашої влади, діючої, на таку реакцію, на звільнення голови НБУ? Вони бачили, що світ не буде мовчати з цього приводу, і ми отримаємо наслідки. Ну, як мінімум, у вигляді неотримання другого траншу від МВФ. Чи зупинить це, чи отверезить така реакція діючу владу? Ми подивимося, чи отверезиться парламент, тому що я дуже сподіваюся, що український парламент, який у важкі часи української держави, це завжди ставав на її захист. Я хочу лише нагадати, скажімо, лютий 2014 року, саме український парламент тоді зберіг легітимність українського урядування і продовжив всі необхідні процедури, призначивши і уряд, і президентські вибори, і так далі. І завжди в усі часи було так, що саме український парламент рятував Україну в таких ситуаціях. І я сподіваюся, що український парламент і зараз це зробить і не проголосує за відставку Смолія, не знайде на це голоси, а знайде голоси для того, щоб підтримати впевненість міжнародних інвесторів, кредиторів і головне українських громадян в тому, що в Україні буде фінансова стабільність. Я правильно зрозуміла? Я хочу звернути увагу, що ми зараз переживаємо страшенну кризу, далеко не першу в історії України, але це перша в історії України велика економічна криза, під час якої ціни не галопують, не зростають двічі на день, валюта не падає, і загалом банківська система не падає і немає цих проблем. Вперше в Україні ми нарешті бачимо стабільну, здорову фінансову систему, а всі попередні кризи, вони були пов'язані з величезним падінням, зростанням цін і так далі. І це треба берегти. Зараз подивимося, чи парламент зможе це зробити, чи парламент піде на поводу в популістів і чим це закінчиться. Я правильно розумію, це буде тест на парламентаризм в Україні? Ви знаєте, український парламентаризм проходить тест майже щотижня. Це, скоріше, буде тест на здатність України отямитися після такого важкого удару. А що стосується того, що діється і що говориться, ви знаєте, я зустрічав на початку 90-х хуліганів, які били людей по обличчю, а потім заявляли, що вони є противниками будь-якого насильства. І що бити людей по обличчю не припустимо. Так і тут. У нас є політики, які заявляють, що Національний банк має бути незалежним, але починають на нього безсоромно тиснути. Давайте дивитися на те, що робиться, а не те, що говориться. План Б, якщо таки приймають відставку Смолія. Далі ми подивимося, хто буде новим головою Національного банку. Це може бути людина, яка користується міжнародній банківській спільноті повагою. Такі прізвища так само вже називалися. Це людина, яка буде продовжувати лінію на стабільність фінансово-банківської системи. Але ця людина не буде зручною ні для президента, ні для уряду, тому що вона якраз і буде зупиняти всі рішення, які призводять до падіння української фінансової системи, національної валюти. Така людина незручна і не має сенсу звільняти одну принципову людину для того, щоб призначати іншу принципову людину. Ви назвете цю людину? Є, але вона невелика. Можуть бути люди, які готові підписати будь-які папери, а потім набити своїм майном мішки і поїхати кудись в іншу країну, залишивши нам тут розбиратися з цією халепою. Такі прізвища так само згадуються. Зараз ми побачимо, чиє прізвище з'явиться в залі Верховної Ради. І, як показує досвід минулого року, обговорюються одні прізвища, а з'являються інші. Тому прошу не дуже перейматися з тих пліток, які зараз поширюються засобами масової інформації.
Ви назвете прізвище людини, яка з вашої професійної точки зору могла б бути саме тим стабілізуючим фактором, заспокоїти сьогодні ситуацію, яка користується авторитетом в міжнародних колах? Я знаю приблизно 10 таких людей, тому я думаю, що зарано зараз про щось говорити. Мені би хотілося побачити, що пропонується парламенту, яким чином пропонується далі діяти. Але, по-перше, я хотів би все-таки розуміти, щоб цього не сталося. Я хотів би бачити, що парламент не прийме відставку, і ми будемо далі впевнені в міцності національної валюти і в тому, що ціни будуть стримуватися. А я хочу нагадати всім нашим глядачам, що саме стримування інфляції, тобто недопущення галопуючого зростання цін, і було цільовою позицією, ключовим індикатором роботи Національного банку у 2019 році. Ціни зростали, але вони зростали не галопом. Дякую вам, пане Валерію. Щиро сподіваюся, що ми ще побачимося з вами не один раз і через скайп, і в цій студії. Дякую за дуже чіткий, лаконічний і зрозумілий кожному глядачеві коментар. До зустрічі в ефірі. Це був Валерій Пекар, підприємець, громадський діяч, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи. Спасибі вам. Дякую. До зустрічі в ефірі. Ну, ми продовжимо обговорення. Як ви оцінюєте цю ключову подію? Ви крутитесь в різних колах. Бізнес, громадськість, ветеранське середовище. Як реагують на цю новину? Наскільки вона є чутливою, важливою? Чи от менше хвилювали, ніж локальні питання? Ну, вчера, как только появилось это заявление, мы видели, что Межбанк отреагировал, и курс улетел. Да, потом была интервенция на Нацбанка, его чуть-чуть присадили. Сьогодні, ну, я думаю, що всі ждуть голосування Верховної Ради. Я нагадаю нашим глядачам, в ефірі ми будемо на каналі СК1, ми будемо 19. До того моменту, я так думаю, що вже будуть відомі результати голосування. На цю мить у нас, ми в прямому ефірі на Фейсбуці, у нас 13:30, наш запис відбувається, стартував. Відомо лише про те, що президент вніс подання, результати невідомі. Що скажете ви, Андрію, аналізували ви інформаційний простір? І як реагують в регіонах? Тобто, можливо, це менш важливо, Я передивлюся на загальному тлі, це всеукраїнська подія, так? Але курс гривні, інфляція, вона доходить до кожного дому нашої держави. Перефразую, Андрій, а черги в банках помітили? Тобто люди понесли свої гроші швидко міняти в долари? Я сьогодні помітив, був в одному відділенні банку, що прийшла молода людина і каже, я ж там замовляв вчора там долари, будь ласка, видайте. Це означає, що вже, ну там, можливо, черг немає, але зараз це можна купити в інтернеті, купити, зарезервувати, потім прийти в банк і зняти свої долари. Я би сказав би, що от погоджуюсь із аналітиком, що не потрібно панікувати, по-перше, тому що зараз можна втратити лише на цих скачках. А по-друге, хотів би відмітити саме заяву, якою пішов Смолій. Він сказав, що я ухожу по політичних причинах. І це дуже негативно, тому що дійсно ми повинні говорити не про людину, да, що місце сидіння, да, там определяє місце там думання, так? А ми повинні дбати про дійсно ті інституції, як інститут Нацбанку, інститут президента, інститут парламенту, які не дадуть одноосібно впливати на цілу життя цілої країни, тому що це дуже небезпечно, тому що ми вже мали в історії дуже багато таких випадків, коли одна заява і курс улітає там на 30-40, інфляція доганяє там відсотків 15-20 і так далі. Тобто всі ці історії програють просто прості люди, які не розуміють, що відбувається, і просто піддаються паніці. Ну і страна в цілому проіграє, да? Тому що ми ж пам'ятаємо, що до правительства Шмигаля було правительство Гончарука, да, который обіцяв нам 40% прирост ВВП і там порядка, я не помню, 50 мільярдів інвестицій. Вот я думаю, что вот сегодня, если парламент проголосует за отставку, то те, кто хоть что-то думал, они остановят. И программа «Инвестиционная няня» будет точно безработной. На підтвердження ваших слів, наші колеги-журналісти зібрали буквально вчора реакцію на заяву про звільнення, там буквально одна хвилинка, реакцію міжнародних експертів, фінансових і економічних. Давайте послухаємо. Ми
Ми відкладемо нові інвестиції, адже влада робить останні 5 місяців абсолютно протилежно тому, що інвестори, як внутрішні, так і міжнародні, очікують від них і радять їм. Це остання крапля. Можна тільки здогадуватися, які мотиви, повна некомпетентність або мотивований Росією саботаж. Смолі пользовался огромным уважением в деловых кругах. Американская торговая палата даже награждала его за большую работу, которую он и его команда делали. Для отставки сейчас неудачное время, когда Украина ожидает снижения ВВП на 8,2%. Сейчас компании обеспокоены будущей независимостью руководства Национального банка и продолжением программы МВФ. Відставка Смолія – це курс долара 30-40-50, інфляція 20% і більше, кінець міжнародної підтримки України, посилення впливу Коломойського, зубожіння населення. Коли вчора економісти опублікували заяву про червоні лінії в економіці, ніхто не думав, що їх перетнуть вже наступного дня. Така от ситуація. Ми кожного разу, підбиваючи підсумки тижня, намагаємось балансувати гостей нашої студії. І цього разу ми кликали на розмову представників від «Слуг народу». До останнього сподівалися, ну і не втрачаємо надію під час запису ефіру, що до нас доєднається Андрій Клочко, це народний депутат України і голова Житомирського обласного осередку партії «Слуга народу». Із місцевих «Слуг», на жаль, ніхто не зміг чи не захотів прийти вкотре. Тому говоримо з тими, хто є. У нас є представники от опозиції, молоді політики. І, власне, Василю, дуже цікава ваша думка з приводу подій, які відбуваються в Україні. Ми підбиваємо підсумки, і завжди на початку я запитую про ключові події для вас особисто, для громадянина, небайдужо, якому болить, і ви це часто виписуєтесь, ну, дуже різко, як мінімум в Фейсбуці, я з вами контактую вживу менше, але читаючи Фейсбук, то бачу. Ну, ось саме ключові ці події, хочу сказати, що історія в нас іде по спіралі. 100 років тому ми вже переживали таку ситуацію, коли до влади прийшли прості люди з народу, як тоді говорилося, куховарка йде правити. Ось. Але ситуація така, що до влади мусять іти люди, які вміють і щось знають в тій самій економіці. Щоб вивчитися на економісту, треба 5 років навчатися, а не пройти тижневі курси десь там в Карпатах і потім приймати рішення, які доленосні для держави. І ось якраз склалася зараз та ситуація, що люди, які дуже прості, так би мовити, не знають, що таке інфляція, не знають, що таке девальвація, і навіть не знають, як працює економіка. Вони зараз приймають рішення щодо того, як нам розвиватися, як нам жити. Можна я вас переб'ю на одну секунду? Да? Последние декларации показали, что каждый второй член фракции «Слуга народа» он простой миллионер. Очень простой миллионер, да. Ну, каждый второй. Тобто вони добре знають, да, закони економіки. Це здається трошки кращим, але все одно, знову-таки, навіть такий приклад по доларам сьогодні ми говорили. Вчора я стикнувся з такою ситуацією, мені прийшов переклад за книжки з Америки, я не зміг забрати в доларах, я забрав в гривнях. Тобто, можливо, дефіцит? Так, можливо, не те, що дефіцит, можливо, все-таки просто відділення не було цієї валюти, але знову такі, що, як і казали, першим чинником, не, скажімо, інфляції навіть, це паніка. Другий чинник – це бажання заробити гроші. Тобто зараз під цей шум, який ось пішов, там всім знову підвищенням долара, знову таки, якщо не буде державного контролю за ростом цін, нас чекає та ситуація, яка якщо була прогнозована, долар по 30, по 40, по 50, інфляція і так далі. Що, відпускаємо тоді тему із відставкою голови НБУ, дочекаємось голосування і будемо бачити наслідки, я так розумію, перші вже завтра. Ще одна ключова тема цього тижня – це розгляд законопроекту з приводу легалізації грального бізнесу. Цікава ваша думка, тому що ініціатори цього законопроекту вже багато говорять про те, що час, ну, реально ми бачимо, що в центральній вулиці Житомира заповнені так званими лотереями державними з вивісками, яких ховалися, ну, гральний бізнес приховувався. І він був в тіні. Про необхідність легалізації цього виду діяльності говорили давно. Щодо прибутків я наштовхнулася на цифри від 4,5 мільярдів до 30. Тобто гарні цифри. Говорили про 7. 6-7. Ну, то наскільки вони будуть реальними, покаже час. Але отут з приводу ризиків регіональних. Тобто на самому початку говорилось, а де ж дозволяти? Тобто в місті, біля, ну, всі бояться, звичайно, того, що це буде доступно неповнолітнім і людям незаможнім. Ну, взагалі, це буде додатковим ризиком. З приводу можливості, як оцінюєте ви? Це додаткова можливість для регіонів чи все-таки ризики? Ну, знаєте, взагалі, в цілому к гральному бізнесу я відношусь таким образом. Тобто, я сам не граю, слава Богу, да? І я вважаю, що ця річ повинна бути не в легкій доступності однозначно для дітей. І
Наверное, надо пойти каким-то путем выделить выделенные зоны, да, сделать, как там Лас-Вегас в Соединенных Штатах сделано. Да, пустили, сделали Лас-Вегас, теперь все туда едут. Сделать одну-две зоны, которые легко контролируются, и разместить их в пятизвездочных отелях, то, что предлагалось. Ні, у нас пропонуються і 3, 4, і 5 зіркові готелі. Тобто, ну, да, кожен на прошлом сьогодні... ефірі ми ж вже став вопрос, да, либо это грибная база, либо это база отдыха, либо сейчас кто-то возьмет эту базу, сделает ее трехзвездочным отелем, условно, и разместит там казино. Казино. Ну, ну, от, власне, про ризики. Справді, дуже важко буде тягатися із рівнем заробітків, якщо прийде, ну, умовно, на оренду однієї площини, там казино, а в нас була ось справді спортивна база. Приклад, ми обговорювали Кавунові дачі. Спортсмени, ну, не там... спортивна, а поки база віддиху. Ну, да? Поки так. Ну, але є ініціатива зробити там от спортивну базу для веслувальників. Пане Андрію, ваша думка з приводу можливостей для регіонів. Чого більше? Ну, я не фахівець грального бізнесу, як і пан Олександр, я не граю, ну хіба що в шахи граю. Ось. Але якщо подивитися, що потрібно країні сьогодні, то, на мій погляд, це не найголовніша тема сьогоднішнього дня, який мав би займатися парламент. Тому що різні цифри, хтось каже, може, 9 мільярдів, хтось 30, там 4. От на одній тільки сьогоднішній новині про Смолія ми втрачаємо там на десятки мільярдів доларів інвестицій, да, там, в майбутньому. Тільки новині... Так, тільки на одній, тільки на вині. Тому це не найголовніша новина, але я би прокоментував таким чином, якщо я ліберал в економіці і в політиці в тому числі, якщо забороняти, то це все рівно буде процвітати, але нелегально. Тому перша позиція, що це потрібно унормувати законом, гральні площадки повинні запрацювати і вони повинні сплачувати там податки. Це перша моя позиція. А друга позиція, тут уже ж соціальна складова, так що коли ми занадто лібералізуємо, то ми получаємо потім дуже багато людей, які просто програють там квартири, це вже ці діти починають також, скажімо, ходити в не тих місцях, не в тому місці, не в той час і так далі. Тому, на мій погляд, тут потрібно більше унормувати, щоб дійсно, щоб поліція мала більший нагляд, а більший нагляд тільки можливий при незначних таких майданчиках. Ну, наприклад, колись пропонували зробити таку гральну зону Яремчі там і Одеса. І я думав, це нормально. Тобто два міста, да, там та курортних міста. Це патріотично, це прибутки. Чи взяти депресивний якийсь район на Житомирщині? Чому ви так не міркуєте? Ми ж тут про гроші говоримо. Ми про гроші говоримо, про розвиток регіону. Ну, а чому? Ну, розвиток регіонів, він гральний бізнес не зовсім дає чіткі показники, тому що розвиток регіонів це, наприклад, децентралізація, це деконцентрація і так далі. Там демонополізація, розвиток економіки і так далі. Це оце розвиток економіки і регіонів. А гральний бізнес це суто, на мій погляд, суто, ну, є шалені гроші, да, вони крутяться, і людям потрібно десь випускати пар, так? І їм потрібно грати, тому що вони їздять там в Америку грати, вони їздять там в Європу грати, в Дубаї, але ці гроші могли би оподатковуватись в Україні. Тому, на мій погляд, що їх потрібно все-таки в Україні оподатковувати і надати такі майданчики. А якщо ми, наприклад, зробимо, ну, умовно кажучи, десь тут в Володар, в Волинському районі, десь або в Хорошеві, так, таку зону, то тут має бути перетин шляхів, тут має бути гарний доступ, аеропорти, дороги. Так це ж була б класна можливість. Ой, ми згадували про Лас-Вегас. В пустелі просто, дозволили лише там. І тепер туди всі їдуть подивитися на, ну, на добре, штучно створений... Погоджуюсь, Олешковські піски хай будуть піднімаються. Але для мене це не принципово. Я думаю, що для країни казино буде вигідно тоді, коли поїдуть іноземці, повезут сюда деньги, да? А когда наше население начнет выкладывать деньги, устанет. Ну, последнее, предпоследнее, не суть важно, да? Мы получим негатива больше, чем соберем налоги и все остальное. Ну, а для чего транспортная инфраструктура потрібна? Самые аэропорты, порты и так далее. А в будь-якому випадку, як будь-який бізнес, він мусить працювати на державу в першу чергу, а не бізнесменів. Треба з цього як мати відсотки, як там налоги утримувати і все інше. Але в першу чергу, як ось пан Олександр сказав, що треба не забувати про те, що це гроші
гроші наших громадян, і це чиясь біда. Ті гроші, які ось ці мільярди, які підуть в казну через ігровий бізнес, це мільярди з кишень батьків, дружин тих людей, які стають залежними від ігрових. А ну, ж був момент, коли його запретили. Років тому. Ну, не від хорошої житті це було зроблено. Да? Ну, однорукі бандити були на кожному кроці. Знаєте що, мене насторожує, я не граю, але мене насторожує те, як це в який спосіб відбувається спроба, ну, принаймні, спроба легалізувати це все. У нас діюча влада, провладна більшість, заявила, що вже 3 липня в особі Давида Арахамі, про те, що 3 липня вже завершити розгляд правок до законопроекту. Нагадаю, їх 3,5 тисячі. І коментуючи це, слуга народу Укрінформу заявив наступне. У нас є секретна зброя проти цього правку тероризму. Про це зараз не можу сказати, тому що вони зараз скористаються і заблокують. Але днями ви побачите. Ми завтра не будемо нічого застосовувати. Завтра у нас тільки 1,5 години фактичної роботи. Чи теж не розумію, чому в таких умовах вони працюють скорочено. Ми дамо їм право зганьбитися ще більше. Нехай вони в прямому ефірі ганьбляться. Це їхнє право. А от після того ми застосуємо окрему секретну зброю, яка дозволить нам прийняти цей законопроект. Складається враження, що рішення вже прийнято, і тут застосовуються якісь от секретні зброї. Дуже б хотілося, щоб раз вже це легалізується, то правила були чіткими, зрозумілими нам тут в студії. Ми б мали предмет розмови, тому що ну зрозуміло лише тільки дозволено в 3-4-5-зіркових готелях. Хоча починали тільки з 5. Так, так. Тобто явно послаблюється і ця сфера впливу розширюється. Тому чекаємо рішення прогнозованого голосування сьогодні. Ну, щедрий у нас день на голосування. Побачимо, що нам на виході дасть п'ятничний день роботи в Верховній Раді. Ну, ми рухаємося цікавими ми рухаємося, але йдемо зараз на рекламу. В другій частині поговоримо про рейтинги політичних партій, про черговий зашквар і ну дно, яке здавалося вже дном ще кілька місяців тому, чергове дно в українській політиці. Залишайтесь з нами. Вітаю всіх, хто доєднався. Відкрита студія на телеканалі СК1. Підбиваємо підсумки тижня, що минає. Час рейтингів. Цього маємо свіжі рейтинги. І людей вкотре запитували, як вони ставляться до того, чи розуміють, куди рухається країна. Україна рухається не туди, а половина українців не задоволена Зеленським. Про це свідчить дослідження соціологічної групи «Рейтинг». Говорячи про напрямок розвитку України, 15% опитаних не змогли дати відповідь. Тобто люди взагалі не розуміють. Розуміють, куди ми рухаємось, і чи правильним є цей напрямок. Порівняно з попереднім місяцем спостерігається падіння позитивних оцінок стану справ у країні з 32% до 22%. Набагато менше позитивно респонденти оцінюють діяльність уряду і парламенту. Задоволення діяльністю Кабміну висловили лише 8%, незадоволення 71%. Кожен п'ятий не відповів на це питання. Дії Верховної Ради схвалюють лише 9%, не схвалюють 76%. Що ж до президента України, його діяльність більше оцінюють негативно. Далі коротенька графіка. "63% українців вважають, що Україна рухається в неправильному напрямку. Тоді як навпаки, ситуацію оцінюють лише 22%. 52% оцінюють діяльність президента Володимира Зеленського незадовільно, а задовільно лише 36%. Ще раз нагадую, що в цю студію ми запрошували слуг народу. На жаль, їх немає. Хтось не зміг, хтось обіцяв, але не доєднується поки що. Принаймні, надію, не втрачаємо. Тому запитуємо тих, хто є в студії. Так туди чи не туди? Пане Олександре. Я думаю, що коли розганяли прошлий парламент, президент Зеленський говорив о тому, що дуже низький процент довір'я. Да? Сьогодні настало время вже этот розганяти, судя по опросам. Ну, если бы последовательно, значит, давайте тогда сделаем то же самое. После голосования по главе Нацбанка и реакции рынка валютного на эту штуку, да, я думаю, что будет, не дай бог, конечно, они примут, будет, наверное, другой уже процент. Люди вчаться, бачите, вчиться вся країна, і дуже боляче. Це платить кожен українець зі своєї кишені. Пане Андрію. Конечно.
Ну, ви досвідчений аналітик. Для мене тут нічого немає дивного. От, я перепрошую, а якби вас, ви просто аналітик, але на вулиці 20 громадянина підійшли б, запитали, поставили те саме запитання. Ви розумієте, куди рухається країна? Чи підтримуєте ви цей напрямок? Тобто ви розумієте, як людина, яка цікавиться процесами. Не то, що та, яка в городі весь час, інколи виринає перед виборами, їй кажуть, про кого, за когось проголосує, вона їх вивчає на дільниці. Ви розумієте, куди ми рухаємось? Ну, от саме запитання, це вже абстрактне. Я не привик абстрактними термінами. Якщо ми говоримо про щось, то я можу прокоментувати. Якщо туди чи не туди, ну, ми рухаємося в Європейський Союз. Тут туди, туди. Не було ж заяви, да? Там, ми рухаємося в НАТО. Ну, тобто, є ж в Конституції у нас це забите. Значить, туди ж ми рухаємося, правильно? А тут вже ми говоримо, ну, якісь от думки і так далі. Я про інше хотів сказати. Я хотів сказати, що нічого дивного нема, тому що всі політики, які йдуть перед виборами в опозиції, вони всі обіцяють, а в українській традиції це більшість популізму, який просто не можна зробити. Але ми, виборці, настільки рівень освіти нас і виборчий, і політичний, і економічний низький, що ми просто їх обираємо завжди. І мені Володимир Зеленський дуже нагадує Віктора Ющенка. Да? От він ось десь такі були завищені очікування. І ось після того, як людина приходить до влади, треба виконувати те, що говорять. І всі ж сидять і чекають. Вони ж кажуть, от там весною почнеться кінець епохи бідності. Прийшла весна, нічого нема. Там. І ще там щось, і ще там що. І цього не відбувається, і люди, звісно, починають розочаровуватися і не довіряють. Я би сказав би по-іншому, ну, хорошо, не було б Володимира Зеленського президентом, був би хтось по інший. Все рівно не було б вчителів у нас по 3 тисячі євро зарплати. Це, чи 4. Це популізм треба просто зупиняти. І тут я по кожному, у нас, знаєте, велика... А як його можна остановити, якщо люди вірять в ці сказки? Ні, я ж про це і казав, що потрібно рівень освіти, освіченості виборців, тому що ми їх дзеркалимо. Тобто це не вони погані, це ми, люди, які... Це наші добра. Які просто їх підтримують, і вони нас обманюють, і просто потім ми емоційно злимося, виходимо в такі відповідні графіки і так далі. А що робити? А знову йдуть вибори місцеві, так? А знову на місцевих виборах я в силу своєї специфіки роботи там іноді переплітаюсь з політиками, і вони питають, а якісь програми там треба, що треба робити і так далі. То я їм кажу, буде добре. Я кажу, ви максимум, що можете пообіцяти своїй громаді, наприклад, плюс 10% там підняти бюджет. І це буде супер індикатор. Це зрозуміло. Але якщо бабуся, наприклад, як це на пенсію відоб'ється, якщо вона сьогодні там 2100, да, отримує, і плюс 10% це 2300 буде, вона скаже, то це ж дуже мало, так? Але я скажу, це фантастичний результат, але тільки при тому випадку, коли національна валюта буде стабільна, коли не буде інфляція, тому що навіть якщо ми піднімемо цими титанічними зусиллями на 200 гривень пенсії, і не тільки пенсії, там, наприклад, у нас послуги адміністративні в громаді будуть і в державі краще працювати, тож інфляція це відповідно через тиждень з'їсть на ринку, і ніхто цього не отримає. Тому секрет один і рецепт навчатися, ще раз навчатися. Це роки, пане Василю. Так, а тепер про тенденцію. Ви прописували вже відповідь на це питання з приводу і з приводу дискусії, я так розумію, серед побратимів навіть. От для вас зрозумілим шлях є Україна. Що для вас є маркерами? Декларації зрозуміло, а от дія. У нас часто декларації в одну сторону, а дії в іншу. Для того, щоб зрозуміти, рухаємося ми в правильному напрямку чи не в правильному, треба зрозуміти, чи взагалі існує напрямок. Тому що, слава Богу, що партія ЄС в останні дні перед зміною влади встигла прописати в Конституції напрямок в Європу. Але прийшов новий президент і сказав так, каже, ми будемо рухатися туди, куди скажуть люди. А люди ж різні. Хтось хоче в Європу, хтось хоче в Росію, хтось хоче лишитися в себе. Чіткого плану не було. Президент як став президентом з того дня, він у цей план каже, я все от зроблю, ми все будемо рухатися в правильному напрямку, будемо проводити референдуми, будемо проводити опитування, будемо йти туди, куди скажуть люди. Це означає, що у президента самого немає чіткого плану. І оцей нинішній рух, який можна назвати взагалі броунівським, хаотичний рух, оце кидання з крайності в крайність нашої влади, воно взагалі веде, мені здається, не вперед, не назад, а взагалі десь туди в глибину. Як ми вже казали, дно не тільки пробито, ми вже закопуємося туди в цю глиюку, і що далі буде невідомо.
З приводу дна, цього тижня інформаційним приводом для окреслення чергового дна стала заява молодого політика Олександри Клітіної, яка створила про створення української партії проти корупції. І зробила вона все в дуже креативний спосіб, записавши звернення. Корупціонерами, вона їх називала по-другому. Я попрошу режисера тоді вивести ще цей скрін. Ну, розкішна жінка, розумна, скреативила в такий спосіб. Олександру сподобався інший скрін. Стала Олександра популярна неймовірно, але дном черговим стало опитування на одному з центральних каналів. Не обговорюється не стільки зміст того, що вона сказала, а груди цієї молодого політика. І мене як жінку це, звичайно, обурило і обурило всіх здоровомислящих, тому що якщо людина робить політичну заяву, то логічно було б її розбирати. Ну, зрозуміло, що вона зробила її в провокативний спосіб, записавши в купальнику, і, мабуть, розраховувала на таку реакцію. Але це чергове дно. Це чергове дно, яке ми вже пробили, вкотре. Ну, от, пане Василю, ви як мужчина, Позінович, гарних форм, я так розумію, природньо, але це не про політику. Все, про що тут, це не про політику. Ми зараз не будемо похожі на слуг народу, який Сосну обсуждали. Послухайте, тут просто я вже не знаю, як вибудовувати навіть ці розмови. Коли жінка сама про це заявляє, вона провокує на такі розмови. Але це про щось говорить, про нездорову точно тенденцію. Це про чергове дно. Ми не говоримо про програмні засади, про які згадували, про якісь глибинні речі. Ми вже опустились до рівня фізіології. Хорошо, а надо це обсуждати? А це про рівень. Далі що? У мене одне питання. Далі що? Ну, якщо вже фізіологія. Ну, посмотрим. Біда нашої політики, що в нас виборці люблять хайп. Угу. Тобто один вийшов з вилами, сказав, і всіх тут проскидає, інше вийшло з руками, так. І, до речі, це діє. Але все-таки, знаєте, люди все одно вчаться. Ось на минулих виборах показали, що вже вили не пройшли. Так само і ось тут. Цей хайп пройде, посміються, хтось, можливо, проголосує, кому взагалі не цікаво ні економічний розвиток, ні політична ситуація. Люди, які далекі від цього всього не хочуть голосом речі, вони проголосують за це. Але сподіваюся, що все-таки тих людей, які навчилися думати, буде набагато більше. Андрій, скажи, що? Ну, я менш емоційний, в цьому. Тому що я багато бачив політики і багато спостерігав. Ну, політика – це ж і театр. Так. Да. Ну, це що? Да, це якщо це нема епатажних акторів, то вона не цікава. Так? Uh-huh. Але, ну, по-перше, хочу сказати, щоб мене не звинуватили в сексизмі, так? Uh-huh. І сказати, що кожна жінка або кожен громадянин України має право на об'єднання в політичній організації. Uh-huh. І це її право. І нехай вона, якщо має відповідні програми, має право балотуватися, приходити в парламент і так далі. Я хотів би, не хочу аналогію, але от такі епатажні жінки, ну, хотів би цю історію розказати, вони вже були в політиці. Я не кажу про пані Клітіну, вона, мабуть, фахівець в чомусь, але ми ще на виборах почитаємо її програму, так? Але от в італійському парламент колись прийшла порнозірка, знаєте, Чичеліна така. Ось, і гарячі італійці, ну, це так, що вже розрадити нашу таку розмову, обрали її до парламенту. Так ось, вона була дуже цікавим парламентарем, так? Але, от, знову про те, що я кажу, якісь законодавчі ініціативи, які би покращили, скажімо, життя і виборців, які голосували в економічному плані, там, в культурному, не було. Але виборець виплеснув свою енергію на красиву жінку, і вони вважали, що так має бути. До речі, у нас так же само. От мені по Одесі на місцевих виборах перемагали також люди, які в комік-шоу. Да? Ну, я не кажу по професії, але хотів би сказати, що ось такі політичні проекти, які, скажімо, орієнтуються на виборців по статі або, скажімо, по віку, от молодіжні партії в Україні були, жіночі, там, от жінки за майбутнє України, вони не приходили до парламенту. Тому я вважаю, що тут перспективи немає, хіба що якісь епатажні партії не буде не вистачати якихось там 0,3%, і вони візьмуть, об'єднаються з цією пані і візьмуть її в список, і вона з'явиться в парламенті. Я також думаю, що парламент буде цікавий. Він вже цікавий, він завжди цікавий, а це ще буде цікавіше. Послухайте, зачіпаю, всіх обговорювали на багатьох рівнях, але тут одне цікаво. Це було емоційне рішення. От дівчина собі вирішила, от обурили її мужчин. Так, емоційне. Я скажу, що це емоційне рішення. Ось заяву зацитую, хочу звернутися до вас, я вирішила боротися за правду самотужки, тому що на цих ідіотів, це вже цитата, у штанях точно надії немає. Я створю свою партію «Україна проти корупції», щоб розібрати
розібратися нарешті з цими політичними проститутами. Кінець цитати заявила пані Клітіна. Так от, це емоційна заява, яка потім повинна побачити, що є реакція, чи це все-таки такий експеримент політтехнологів? Ні, я думаю, що це все-таки емоційна заява, дякуючи, ось послідовно, якщо ми беремо, вона ж пішла зі скандалом, дякуючи скандалу, пані Клітіна так, стала відомою людиною. Так? Якщо людина відома, то, як правило, в Україні це закінчується політичною кар'єрою. Так? Неважливо, яким вона відомою, ким була до обрання, наприклад, в парламент там, чи в органи місцевого самоврядування. Тому в неї є відповідний рівень обізнаності. І далі вже намагається, ну, ми ж говоримо, що наш виборець, він дуже емоційний, так, занадто емоційний. Він не хоче читати програми, він не хоче в якісь вірити економічні індекси там, бо це і так складно, далі. Це складно і довго. Але він хоче, щоб відразу сталося чудо, і відразу життя стало багатшим, кращим і так далі. І вже завтра. Да, і, ні, вже сьогодні вони хочуть. Вже сьогодні. Тобто вони кажуть, от порахуємо, і вже сьогодні починається нова ера. Тому мені скажу, що рівень у бізнесі дає можливість їй прийти в політику, да, але рівень, скажімо, цього проекту не дасть можливість їй реалізувати себе в політиці, але те, що вона хотіла сказати, вона скаже. І я думаю, непогано, щоб вона сказала це ще в суді. Ну, тобто, вона ж звинувачує, вона конкретно звинувачує людей. І якщо вона доведе якусь свою стратегію або позицію в суді, це буде гарно. Любий скандал, він покращує ситуацію, тому що наша ж політика, вона ж таємна, да? Вона кулуарна більше. І лише в таких от моментах ми дізнаємося ось підноготно тої кулуарної політики. І я вважаю, що це позитивно. Суспільство повинно знати своїх героїв і далі думати, за кого голосувати в майбутньому. Позитивно, Андрій. Мені здається, навпаки, що це якраз політичний проєкт, якраз на хайпі цього удачі «Слуги народу», серіальної такої удачі, яка перейшла людям. Тобто це чергова серія? Мені здається, це щось типу чергової серії, саме якраз на такому піарі війти в політику, і далі вже будуть, інколи, знаєте, жінки, які ховаються там за своєю фігурою, вони не завжди вони просто якась блондинки. Жінки, вони розумні, хитрі, і можливо просто що звернути на себе увагу саме цим хайпом, але потім вже діяти або від себе, або можливо навіть бути чимось протеже, так як У мене грі. Тут знаєте, зразу на думці двічі в одну річку не війдеш. Так що у нас і 5 раз можна. Олександр, скажіть, будь ласка. Я не вірю в этот проект, я обсуждати не буду. Ну ви ж читали ці новини. Ну я читав, я смотрел это заявление, ну на що ваші кажуть колеги, емоції, люди точка. З бізнесу, ну не знаю, не обсуждали ми з людьми з бізнесу. Новий проект. Ні. Ну, не вірю, але рухаємось далі. Ви не відчуваєте конкурента, так? Я не розумію взагалі суті. Час покаже. Ну, бачите, всі канали центральні говорили про новину. Ну, я кажу чесно, я подумала, що це жарт спочатку. Ну, на жаль, не жарт, тому що через тіло привертає увагу. Але, ну, розумна жінка цікава. Хай так, рухаємось далі. Дуже цікаві тенденції в політиці місцевій. Наближаються місцеві вибори. Що відбувається на нашій місцевій політичній кухні, пане Олександре? Чи всі в очікуванні змінень к закону о виборах? Всі готуються і чекають. Ну, це якась така тиша, умовна тиша перед бурею, так? Я так розумію, пане Андрію. Ні, почему? Ну, всі готуються, всі дивляться, хто там підбирає людей в списки, підбирає людей в штаби. Йде планомерна робота. І чекають, собственно говоря, правил ігри. Да, правила ігри ще до кінця не прописано. Ну, от з приводу правил ігри. Пане Андрію, кожного разу перед виборами ми зустрічаємося з вами в цій студії і говоримо, добре було б ці правила прописувати раніше. Слухайте, це спеціально робиться, коли ці правила прописуються, чи виводяться, видаються суспільству от перед виборами? Чи це так виходить? Просто не доходять руки за цими всіма важливими справами до правил? Це чисто води маніпуляція. Ми вже про це говорили неодноразово і в вашій студії,
це вже, знаєте, я років 10 про це говорю. Тобто практика сталих суспільств, я додам, розвинутих і економічно багатих, вони не змінюють виборчі законодавства на протязі не менше як рік до виборів. Тому що це мають бути правила для всіх зрозумілі. Суспільство, яке в Україні, так, ну, скажімо, ми демократичне суспільство, але з відповідними особливостями, так, щоб не ображати нашу Україну і нашу... Стремімся. Так, так. Кожна влада, вона перед виборами починає тусувати виборчий закон під свої потреби, під свої, скажімо, бачення, як це потрібно. І тепер тому... тут деталі. Пане Андрію, а тепер розкажіть, от де небезпека на місцевих виборах, враховуючи так, що вже і так ці правила нові, ще не засвоєні, де може таїтись небезпека? Можна я скажу? Да. Небезпека буде там, коли люди опять почнуть вірити в сказки. Будуть. Вот это вот небезпека вообще при любом формате выборов. Ну вы верите, что они перестанут? Нет. Нет, ну... Нет, но оно время все равно учит, лечит и делает корректировки. Я надеюсь, что в этот раз будет чуть меньше. Потому что пообещали, поверили, на выходе эпоха бедности пока не закончилась. И когда закончится, пока не видно. Саме в цьому біда нових і чесних політиків, тому що людина чесна, вона не буде обіцяти те, що не зможе виконати. А якщо ти не обіцяєш, то люди за тебе голосувати не будуть. І ось тому ми маємо те, що маємо всі ці роки. Давайте я збокою, бо я не закінчив. Тому що я, знаєте, оптиміст. Саме в місцевих виборах я дуже оптимістична людина, тому що від них особливо не доля країни не вирішується, так? Тому що у нас в Україні ще дуже низький рівень децентралізації, і все-таки у нас всі відповідні, ну, глобальні рішення, вони йдуть із центральної влади, від центральної влади парламенту, там, скажімо, Кабінету міністрів і адміністрації президента виходять. Тому ми говоримо саме про на місцевих виборах, ми більше говоримо про господарську складову. І тут, як у всіх виборах, є білі і темні сили. Ну, білі сили – це влада, яка розказує, да, як ми робимо, до речі, по Житомиру, ми дороги робляться прекрасно, я думаю, ми поїдемо в Бердичів і в Коростень, і де би ми не поїхали, дороги робляться, а опозиція буде розказувати, що вони робляться, значить, на хабарях, що вони, відповідно, тільки це перед виборами роблять. Ми вже це багато раз чули. Але позитивно те, що дороги робляться, так? І позитивно те, що у нас вільні вибори, що ніхто сьогодні не говорить про те, що не важливо, як голосують, а важливо, як рахують. У нас вже десь три каденції виборчих кампаній, ми проходимо про те, що вже не проходять прості обіцянки, треба щось робити. Тому що, наприклад, ну я не скажу про вашу політичну силу, да? Щось також обіцяли, але ж вибрали там «Слугу народу». Зараз «Слуги народу» щось обіцяли, але там оберуть ще когось, там, умовно або кажучи. Да. Ну, я не знаю, чи вас виберуть, я не пророкую. Я про політичну силу. Да. Але я скажу, що для мене тут головне відповідна конкуренція, щоб дотримання було законодавства, але все-таки, ну, глобальне життя країни залежить все-таки не від місцевих виборів. Це я поставлю на цьому крапку, але є дуже позитивні новини щодо місцевих виборів. Я от розказував перед цим, що з 1 липня у нас кінець реєстраційного рабства. Да? Тобто, напередодні парламент прийняв закон, який дозволяє сьогодні людям, які мігрують по країні, а це там заробітчани, переміщені особи, або просто люди, які мають, ну, належність до декількох громад, обирати, де вони будуть голосувати шляхом внесення змін до Державного реєстру виборців. Навіть це можна зробити сьогодні онлайн. Я, ну, наша організація про це говорила останніх 10 років. Я ну, радий, що ми хоч в чомусь, але, скажімо, на крок наблизились до європейського рівня, скажімо, процедури Державного реєстру виборців. І всім сьогодні нашим глядачам, хто сьогодні не знає, де він зареєстрований, де він буде голосувати, все-таки звернутися з 1 липня, це можна зробити, до жовтня місяця, перереєструвати свою виборчу адресу і взяти участь у місцевих виборах там, де вони є. Дякую, багато ми ще повернемось. Ми ще окремо в інтернеті. Але добре, що в нас вже є позитивні новини, хоч у чомусь. Важлива тема.
тема дуже ролі суспільства, громадськості в усіх процесах. Зараз вона ключовою є, тому що величезний рівень, ну, росте недовіра до діючої влади. Бачимо, немає довіри до судів, і бачимо, коли громадськість об'єднуючись, ми мали два майдани, коли громадськість об'єднуючись доносила свою думку. Пане Василю, яка ваша думка з приводу ролі громадськості сьогодні? Наскільки готові бути активними ви, людина, яка пройшла війну і нині бореться словом? Ну, як показує досвід, що якраз найактивнішими є людьми, люди ті, які вже до цього щось робили, ті самі атовці, які пішли добровольно на війну, ті самі волонтери, це саме якраз та масова частка, котра ми бачили на підтримку Петра Олексійовича вийшли щодо цих судів. От, добре, що якраз цю тему зачепили. Завтра в Житомирі і по всій Україні буде якраз відбуватися акція, яка покаже, чи може впливати наша громадськість на політику і рух країни на лічені. Завтра о 12-й годині в Житомирі на Корольовській площі, а в інших містах на своїх площах буде проходити акція «200 днів брехні». Це саме як про червоні лінії, саме про те, що зараз у нас активісти знаходяться під слідством. І вчора, знаєте, позавчора вже, так, 1-го числа в Києві проходила акція щодо того, щоб заборонити діяльність партії Шарія і опозиційного блоку. Ну, щодо того, як воно вплинуло взагалі на владу, можливо, результат одразу не видно. Але в будь-якому випадку усі сигнали від людей, вони відмічаються і робляться висновки. Можливо, вони зупиняють від тих кроків, які ми досі не бачимо, які ми не побачимо, але вони зупиняють від чогось такого, що може спровокувати знову таке народження нового Майдану. Угу. Пане Олександре, виходимо на фінішну пряму. Ваші підсумки цього тижня і ролі громадськості. Ви активна людина, яка долучається до процесів і як благодійник, як громадянин, берете участь в багатьох акціях. Зараз як ви оцінюєте роль громадськості і на чому акцентуєте на кінець цієї програми? Ну, смотрите, роль громадськості, вона завжди була і завжди буде. Да? То есть где-то меньше, где-то больше, но она всегда будет, иначе жизнь остановится. Поэтому это позитивная вещь. Власть должна понимать, что есть мнение, которое ее поддерживает, есть альтернативное мнение. Это сдерживает ее от каких-то от каких-то действий, которые недопустимы. Вы были на обох майданах, вы были зараз в Києві, коли були акції на підтримку п'ятого президента України. Чим відрізняється настрої нині в Києві? Наскільки вони? А знаєте, ну от ми два рази їздили під Печерський суд. Абсолютно вміняємо, абсолютно спокійно і добрі лиця. Ну, то есть никакой агрессии. Рядом стоит полиция, никакой агрессии. Ни с одной, ни с другой стороны. Але присутність людей на площади таки впливає. Присутність людей на площади показывает, что людям не безразлично и делать то, что хочется, ну, уже нельзя. Ну и ваше завершальне слово. Що скажете людям в цих гарячих умовах? Провокації з усіх боків і зашкварів. Ковід не закінчився. Я хочу, щоб всі були здорові, щоб берегли себе, і все в нашій країні буде добре. Дякую. На завершення вам слово, пан Андрію. Ну, я скажу ще декілька слів, що громадянське суспільство – це група інтересів, а групи інтересів, вони переростають в групу позицій і ініціатив. Тому, чим більше у нас буде ініціатив перед виборами, тим краще, тим дискусія породжує шлях, який ми пройдемо, і все буде добре. Спасибі. Дякую. Пане Василю? Краще життя ніхто не перенесе на таці, за нього треба боротися, і тому для того, щоб жити краще, треба працювати, не вірити обіцянкам. Борімося і поборемо. Василь Підубний, Андрій Карташов, Олександр Бінович. З нами був Валерій Пекар. На жаль, не долучився Андрій Клочко. Спасибі за увагу. Будьте здоровими і до зустрічі на СК1.